Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкоробська. Я рада вас вітати, залишайтеся біля екранів. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області і цікавимося актуальними темами, якими живе наша освіта Миколаївщини. Сьогодні наш гость – заступник директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Удовиченко Олена Олександрівна. Доброго дня вам. Доброго дня. Я рада вас вітати. Я думаю, що та тема, з якою ви прийшли, вона цікава, вона актуальна. І це та тема, яку потрібно сьогодні піднімати, про неї говорити. В принципі, Миколаївщина вже давно на цим працює, але ще залишається багато питань, особливо в тих, кого воно стосується. Ну, така трішечки інтрига збережена, але все ж таки оголошую, що сьогодні ми говоримо про забезпечення прав осіб з інвалідністю, створення умов для навчання дітей з особливими потребами в інклюзивних групах та класах. І взагалі, як в нас складаються справи з навчанням таких дітей, саме про це ми дізнаємося від Олени Олександрівни. Також, якщо у вас стосується ця тема, або у вас виникають питання з приводу цього, саме з приводу цієї теми на сьогодні, то ви можете звернутися до нас за номером телефону 76-92-42. Це прямий зв'язок зі студією. Ми обов'язково відповімо на ваші питання. Протягом ефіру цей номер телефону буде з'являтися на екранах. Ми будемо періодично його оголошувати, а ви, якщо маєте питання, не стидайтеся, задавайте. Якщо це стосується нашої теми і компетентності гостя, обов'язково відповімо. Отже, Олена Олександрівна, щодо тої теми, що ми оголосили, чому сьогодні саме підіймається ця тема? Перш за все, хочу сказати, перед тим, як перейти до основного питання, хочу сказати всім нашим мешканцям Миколаївської області, що незважаючи на погодні умови і їх постійні зміни, всі наші навчальні заклади працюють в штатному режимі. І що стосується сьогодні теми створення умов для дітей з особливими потребами, ми переконані всі дорослі, що кожна людина народжується, щоб бути щасливою, бути здоровою, бути успішною. Стан здоров'я дітей, які мають проблеми зі здоров'ям з дитинства, також повинні ми, дорослі, створити ті умови, в яких би вони могли розвиватися, навчатися, виростати щасливими людьми, щасливими громадянами нашої держави. Я перепрошую, справа в тому, що от я згадую своє дитинство, воно досить далеке, але у ті часи якось не підіймалося взагалі це питання. Я, як дитина, навіть не знала про існування таких дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, так? Ну, аби які проблеми, які потребували особливих умов для навчання. Ми знали, що є діти, які займаються вдома. Це на домашньому навчанні, так називалося раніше. З яких пір почало підійматися це питання і наскільки гостро воно зараз ставиться для департаменту освіти? Погоджуюся з вами, тому що в радянські часи, на жаль, ці люди, як ми сьогодні говоримо, з обмеженими можливостями або особи з інвалідністю, вони були поза увагою. Вони залишалися тільки в полі зору своїх батьків, близьких і лікарів. Сьогодні, звичайно, так як наша держава вже 25 років є самостійною, незалежною, будує цивілізаційний простір на території України, ми, звичайно, не можемо бути осторонь тих проблем, які стосуються всього людства. І, як я вже зазначила, кожна людина має право на достойне життя. Департамент освіти, навчальні заклади області разом з батьками, з громадськими організаціями створюють належні умови для того, щоб сьогодні ці діти могли отримувати освіту, як дошкільну, так і загальну середню освіту, професійно-технічну і вільний час розвивали свої можливості і здібності в позашкільних навчальних закладах, спортивних школах, в гуртках.
І, звичайно, сьогодні у нас таких діток, які потребують особливої уваги, дітки з інвалідністю, 2424 в області. Це різні типи інвалідності, різні так? Типи, так. З них 243 діток ходять до дошкільних навчальних закладів. 1153 дитини навчаються за денною формою в загальноосвітніх навчальних закладах. 499 дітей навчаються за індивідуальною формою. 30 дітей навчаються за інклюзивною формою навчання. І 513 діток в інтернатних навчальних закладах. Досить нове слово для багатьох, хто не має ніякого ставлення до освіти, це слово «інклюзив». Можна глядачам пояснити, що це таке? Інклюзивне навчання – це можливість дітям з особливими потребами або з вадами психофізичного розвитку, з обмеженими можливостями навчатися в загальноосвітніх навчальних закладах. Тобто бути інтегрованим в сучасне освітнє суспільство. І вони тим самим відчувати себе такими, як всі. Так, вони мають бути, по-перше, в дошкільних навчальних закладах змалечку дітей привчають до того, що вони всі рівні серед рівних. Вони розвиваються в різних сім'ях, народилися в різних сім'ях, але в той же час вони бачать, що і дитина, яка на візочку, і дитина, в якої є якісь вади, вона також це, перш за має все, мені здається, з ними, да, корисніше розвиватися для дітей, які оточують цю, так, дитину. Формується і емоційне здоров'я, можна сказати, емоційне, так, здорові люди. Ми продовжимо, я перепрошую, у нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Будь ласка, поможіть, пожалуйста, вот этим деткам. Скажіть, яким образом це можна? Вот моя внучка, она закончила реабилитационный центр. У нее инвалид детства необучаемая. Конечно, если бы это было сейчас, вы бы, конечно, помогли. А тогда никто не обращал на это внимания. И она вот необучаемая, ни буквы, ни считать, ни писать, ничего она не может. И вот такие детки, которые вышли с этого реабилитационного центра, по 18 им, по 19 лет, они абсолютно никому не нужны. Они болтаются по улице. Вот мальчик один ходит, они физически здоровые дети. Единственное, там у них неглубокая умственная отсталость. Вот как быть этим детям? Неужели для них ничего нельзя сделать, чтобы этот вот мальчик ходит, собирает бутылки по мусоркам? Моя внучка стоит целый день, считает трамваи. Они, ну, никому не нужны, эти дети. Ну, какую-то группу организовать, чтобы они чем-то были заняты, чтобы у них было общение между собой. Помогите, пожалуйста. Дякую за дзвінок. Це стосується не навчання, але все ж таки, чи можна кудись звернутися, наприклад, батькам, родичам, таких вже дорослих, так би мовити, але так, дітей? Так, я розділяю біль і тривогу і за ваших рідних і близьких. І зрозуміло, що 18-19 років для мами, для батьків, для дідусів, вони завжди дітьми є. Але це вже, ну, дорослі юнаки і дівчата. Є соціальні служби, до яких можна звернутися. Є у нас громадські організації, які опікуються особами з інвалідністю. І я думаю, що можна звернутися до цих служб. Зверніться до нас в департамент освіти на гарячу лінію за телефоном 37 87 11. Ми спробуємо надати вам консультативну допомогу, телефони тих служб, до яких ви можете звернутися, які вам можуть допомогти. Ще раз можна номер телефону? 37 87 11. Отже, там вам не допоможуть саме зайняти вашу онуку, але
куди звернутися і чим їй зайнятися, я думаю, підкажуть так, ми спробуємо і допомогти. Тому що дійсно це хочеться, щоб не попри ті вади, які дитина отримала з народження, щоб вона відчувала себе щасливою вони та повноцінною. Вони всі є людьми нашого суспільства, і ми повинні піклуватися про всі, про кожну людину, яка прийшла в цей світ, звичайно. І дякую за дзвінок. Звертайтеся за номером телефону, вказаним на екрані. Я сподіваюся, що ми вам допоможемо. І ми продовжуємо, Олена Олександрівна. Ми говорили про інклюзивне навчання, про те, що це перш за все корисне, напевно, тим дітям, біля яких знаходяться діти з особливими потребами. І зараз, крім інклюзивного, це новий вид навчання, новий. Так, відносно, тому що скільки років він на Миколаївщині впроваджується, що для цього зроблено і що ще робиться? Не зовсім новий це вид навчання, просто відносно. Він відносно новий, звичайно, якщо рахувати, скільки розвивається освіта, але в той же час перші кроки вже зроблені років 10 тому, такі активні кроки, і зараз ми ще з кожним роком все більше і більше набуває актуальності ця проблема. Тому що до нас звертаються і батьки таких діток, і громадські організації, які опікуються цими проблемами. І крім того, якщо своєчасно дійсно виявити проблеми щодо розвитку дитини, то можна надати їй певну допомогу. І такій дитині, і, звичайно, і батькам, тому що це, ну, проблеми і опікування, перш за все, цими дітками з боку батьків, з боку сім'ї. Що стосується створення умов в нашій області, у нас є школи-інтернати, загальноосвітні школи-інтернати номер 3 і номер 7 Миколаївської обласної ради. Є експериментальний навчальний заклад Академія дитячої творчості Миколаївської міської ради, де створені умови для навчання діток, які пересуваються на візках. В цих навчальних закладах облаштовано санітарні кімнати для того, щоб діти користувалися. Пандуси, так? Так, пандуси. В загальноосвітній школі-інтернат почалося облаштування в 2016 році, за проєктом продовжуються роботи, спеціального ліфта для пересування, спеціальний пандус також, і передбачається створення належних умов для тих діток, які сьогодні, їх шестеро сьогодні навчається в цій школі-інтернат, для того, щоб вони могли відчувати себе рівними серед своїх однолітків. А скажіть, взагалі, що потрібно для того, щоб створити, які, крім названих, повинні бути умови для того, щоб ввести дитину в інклюзивне навчання? Ну, перш за все, це бажання батьків, тому що без бажання батьків і без їхньої волі, звичайно, це неможливо. По-друге, це підготовка кадрів. В цьому станом на сьогодні у нас працює 26 вчителів-асистентів, але на сьогодні це, звичайно, замало. Я назвала вчитель-асистент цифру. Це вчитель-асистент, який супроводжує дитину під час навчально-виховного процесу в закладі. Тому це вчитель-асистент, який прикріплений за конкретну дитину. Так. Він не дивиться за 5, за 10, він тільки за цією дитиною дивиться. Тому що діти, особливо ті, які пересуваються на візках, або діти, які потребують особливої уваги, ну, якщо вони знаходяться в загальноосвітньому класі, звичайно, цим діткам треба супровід і до їдальні, і в технічну, в санітарну кімнату, і з іншими потребами, які звертаються в ту ж бібліотеку. І, звичайно, будь-які потреби це допомагає. І плюс ще дитина осваює програму, яка вони навчаються за індивідуальною програмою розвитку. І, звичайно, вчитель-асистент, перш за все, повинен надати ту допомогу, яка б створила умови для освоєння програми для кожної такої дитини. Крім того, працюють психологічні служби, соціальні служби в навчальних закладах, які і з дітками з цими працюють, і з батьками, і з вчителями. Тому що на сьогодні повинна бути готовність, як ви вже зазначили, готовність і однолітків сприймати таких дітей, і готовність батьків цих учнів сприймати також дітей, які навчаються в інклюзивних класах, готовність педагогів до роботи з такими батьками. Тобто це комплексні проблеми, які ми
намагаємося вирішувати. Звичайно, їх ще залишається багато, тому що ну, цей процес, ви ж самі згадали, да? Так, от відносно недавно. Так, цей процес, і звичайно, найскладніше – це змінити умови і умови створити необхідне матеріально-технічне забезпечення, про те, яке я вже згадувала. А найголовніше – це сформувати ментальність, сформувати позитивне ставлення до цього і сформувати ну, емоційно-вольову сферу, можна сказати, в колективах, в тих класах, в тих школах, в яких навчаються такі дітки. А чи є на сьогодні випадки, коли такі діти навчаються інклюзивно в сільській місцевості, не в окремих закладах? В сільській місцевості у нас створені умови в Доманівському районі. Є дошкільні навчальні заклади в загальноосвітніх школах. В Братському і в Новобузькому районах є спеціальний транспорт для дітей-візочників, яких необхідно доставляти до місця навчання. Є проблемою сьогодні в сільській, в основному більше умови створені в чотирьох містах. Це, звичайно, в Миколаєві, про який вже сказала, в Южноукраїнську, Вознесенську, в Первомайську і в Доманівському районах. В дошкільних навчальних закладах, от саме починаючи з цього періоду. В Миколаївських загальноосвітніх школах, звичайно, таких діток більше. А є сьогодні проблемою рання стадія виявлення. І для того, щоб на ранній стадії виявляти ті проблеми, які існують в розвитку дитини, необхідні фахівці і необхідна робота психолого-медико-педагогічних комісій. І, і саме в цьому проблема? Так, в цьому проблема, тому що, на жаль, не в кожному районі, у нас далеко не в кожному районі, особливо в сільській місцевості, є такі фахівці і є такі служби, які б могли допомогти цим батькам і їх дітям. Взагалі реалії, наскільки я розумію, змінюються, і навчальні заклади – це перші заклади, які реагують на те, що відбувається в суспільстві. І зміни відбулися тільки в тих закладах, де навчаються такі діти, чи всі навчальні заклади намагаються якось перебудуватися навіть технічно під те, що до них колись, в майбутньому, прийдуть діти з особливими потребами? За стандартами сучасної освіти, які є в цивілізаційному світі, мають бути створені умови в кожному закладі, як у нас сьогодні, до кожного магазину, до кінотеатру, до бібліотеки. Да, на сьогодні багато і в місті є. Вони різні, звичайно, ті пандуси, тому що по одному пандусу можна піднятися спокійно, по іншому треба зусилля прикласти. Але в загальноосвітні навчальні заклади і дошкільні навчальні заклади більшість обладнані пандусами. В деяких там, де технічно неможливо, є кнопка виклику, тобто якщо необхідно. Кнопка виклику – це ну, допомога, звичайно, з боку і батьків, і працівників. Це, але в той же час це треба не тільки пандуси, а ще, як я вже сказала, і можливість пересуватися по закладу і до їдальні, і до туалетної кімнати, до бібліотеки, просто спілкуватися. Ми ж бачимо з досвідом інших країн, що діти з обмеженими можливостями, вони відчувають себе рівними серед рівних завдяки і тому числі створеним умовам. Ну, якщо ми робимо вже сьогодні такі перші, але впевнені кроки, я переконана, що об'єднавши спільні зусилля і батьків, і влади, і громади, ми будемо вирішувати все-таки ці проблеми, тому що ну, сьогодні воно є на часі. Департамент якось співпрацює з якимись громадськими організаціями? Звичайно, ми співпрацюємо з громадськими організаціями. Любисток, Інваспорт, з УТОЗом, з іншими громадськими організаціями. Це і діти, я хочу зазначити, вони не тільки навчаються, вони ще, як я на початку свого виступу сказала, розвиваються. Вони беруть участь у спортивних змаганнях, у них є команди, вони займаються футболом, баскетболом, настольним тенісом. І у них є перемоги свої. Вони створюють творчі колективи, співають, хореографують, графії займаються, займаються декоративно-ужитковим мистецтвом. І дуже багато серед таких діток талановитих і творчих. І вони себе проявляють в різних напрямах творчої діяльності, спортивне, ну, різні є обдарування. Єдине, що і ми повинні дорослі допомогти і створити умови. Наскільки психологічно готові вчителі працювати з такими дітьми,
приділяти їм увагу на кожному уроці серед інших дітей? Ну, я вже зазначала, хочу додати, що для того, щоб вчитель був готовий, ми проводимо певну роботу. Наш обласний інститут післядипломної педагогічної освіти проводить курси підвищення кваліфікації для вчителів, які працюють в інклюзивних класах, для практичних психологів, для соціальних педагогів, і навіть проводяться круглі столи конференції для батьків, які опікуються цими проблемами. Крім того, ми отримали, навчальні заклади області отримали підручники з шрифтом Брайля, тому що, ну, це вперше, можна сказати, за роки незалежності надруковані ці підручники, угу, які також. Це крім такий того, прорив можна назвати. Так. Крім того, організовано курси для для вчителів, які працюють з дітками слабочуючими або геть нечуючими. Тобто робота проводиться. І щорічно додаються нові курси в інституті післядипломної освіти. Є можливість брати участь в конференціях, вебінарах, в науково-практичних семінарах, які сьогодні скайпом організовуються, тобто використовуються сучасні технічні можливості. Крім того, педагоги, ті, хто зацікавлені, вони самі, ну, і займаються самоосвітою, звичайно. Що планується в 2017 році? Він щойно розпочався, але вже, я думаю, що плани є. І щось планується? Так, розвивається мережа класів з інклюзивним навчанням. Готуються, як я вже сказала, педагоги для цього. Створюється, продовжується робота по створенню належної матеріально-технічної бази. Розробляються програми для дітей, тому що до кожної дитини для кожної такої дитини повинна бути індивідуальна корекційно-розвивальна програма. Крім того, формується вже позитивна суспільна думка, що є дуже важливим для того, щоб ці діти сприймалися рівними серед рівних. Що хотілося би побажати, от як людині, яка з цим працює, і вашому колу однодумців, які працюють над впровадженням цих питань, от чого не вистачає? Ну, побажати перш за все здоров'я, збереження свого здоров'я і піклування про здоров'я тих, хто нас оточує. По-друге, побажати професійного підходу, тому що тільки емоції і тільки створення, так сказати, технічних умов не дасть позитивного результату. Перш за все, це професійний підхід до роботи з такими дітьми. Крім того, ми сьогодні відчуваємо підтримку влади, тому що вкладаються певні кошти для того, щоб створювалися ці умови. І хочеться побажати знаходити спільну мову всім нам, від кого залежить доля кожної дитини, не тільки з нормою інтелекту, як ми кажемо, а кожна дитина, яка народилася. І для того, щоб ми от не було таких болючих дзвінків, да, і крику такого, так, душевного. Треба заздалегідь, звичайно. І користуючись нагодою, я хочу звернутися і до представників районних державних адміністрацій, до голів новостворених об'єднаних територіальних громад з тим, щоб вони допомогли в своїй в сільській місцевості, в районах, саме створити умови для інклюзивного навчання наших дітей. Дякую вам за надану інформацію, за те, що ще раз посвятили нас цю тему. Я думаю, не остання зустріч, робота ваша триває. Дійсно, дай вам, Боже, наснаги та здоров'я, щоб завершити все, що задумано в 17-му році, і не тільки, щоб це розвивалося, тому що це заради посмішки тих дітей, про яких ми сьогодні говорили. З нами сьогодні була Удовиченка Олена Олександрівна, заступник директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Дякую вам ще раз. Дякую за До побачення. Приходьте ще. Запрошуємо ще. Нашим глядачам також дякуємо за увагу. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. До побачення.